Колись більшість іграшок на ялинку виготовляли зі скла. Вони були крихкі, і, напевно, жоден новорічно-різдвяний період не обходився без того, щоб якусь не розбити. Сьогодні більшість ялинкових прикрас роблять з пластику. Але все ж таки є люди, яким до смаку більше олдскульні. Про майстрів з Перечинщини, які спеціалізуються на виробах зі скла, ми вже розповідали. Нагадаємо, Василь та Вероніка під час карантину вирішили знайти додаткове джерело доходу і почали з пляшок виготовляти тарілки. Наразі ж поряд з ними активно роблять і ялинкові прикраси. Василь придумав, що от можна було би нарізати, викласти такі гарні сніжинки, ялинки. Ось, наприклад, ця сніжинка була колись пляшкою пива, а ця сніжинка була пляшкою, ця ялиночка була пляшкою з підвіски. Василь на камеру показує процес виготовлення сніжинки. Все починається з заготовки. Пляшку з-під напою розрізають на кілька частин і ставлять у піч, де вони плавляться. За кілька годин звідти дістаємо пластини. Дістаю після остигання з печі і починаю нарізати на заготовочки. Отакі от. Ну, в даному випадку прямолінійні, можна криволінійні, ну, можна взагалі дуже багато різних варіантів робити. Це вже у нас такий матеріал, тобто, виходить звичайне скло, по суті. Коли скло нарізане на частини, залишається скласти композицію і відправити в піч. Там поміщається 10 таких сніжинок. Воно півтори години нагрівається, от. Далі 10 хвилин плавиться, от. А потім вже, коли заплавилося, воно дуже довго остигає. Остигає воно у нас, зазвичай, годин так 5, як мінімум. Готовий виріб поміщають в подарункову коробку і відправляють замовникові. Тепер таких чимало люди, як виявилося, ностальгують за іграшками, які можна розбити. Хоча, ймовірно, більше за дитинством, де були не такі досконалі, але не менш атмосферні.